Через складну епідемічну ситуацію на Івано-Франківщині до області прибув головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, заклади охорони здоров'я Івано-Франківщини виконали усі доручення уряду, щоб знизити темпи поширення COVID-19. Розгорнули додаткові ліжка та забезпечили їх киснем. Проте через щоденне зростання кількості пацієнтів лікарні в області переповнені. Система охорони здоров'я, вона не безрозмірна. Вона має свою межу. Тому без введення додаткових протиепідемічних заходів жодна система світу не може справитись з пандемічними викликами. Боротьба з епідемією – це наш спільний обов'язок з вами. В онлайн-режимі до засідання комісії долучився й міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зауважив, ситуація із завантаженнями лікарень хворими на COVID-19 в області залишається складною. Ми бачимо завантаженість лікарень під 100%. Більш того, бачимо відповідно ситуацію по завантаженості безпосередньо лікарень в реанімаційних відділеннях, ліжок з реанімацією, ми бачимо, що не вистачає вже по кисню. Протягом кількох останніх тижнів Івано-Франківщина залишається серед областей лідерів за кількістю нових випадків захворювання на COVID-19. Якщо аналізувати в порівнянні між тижнями, то ми ж п'ятим і шостим тижнями маємо захворюваність на 33% більше, ніж в порівнянні з попередніми тижнями. Найвищий рівень захворюваності за цей час фіксується у нас місто Буштин, місто Івано-Франківськ, Яремчик, Коломийський, Богородчанський, Тиснинський та Надвірнянський райони. Обмежити роботу закладів громадського харчування та зачинити на карантин розважальні установи, нічні клуби й кінотеатри з 22 до 28 лютого. Таке рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій для врегулювання ситуації із поширенням на COVID-19 на Прикарпатті.